У Гомелі попрощалися з батьком героя Небесної Сотні Михайла Жизневського. Його тато, також Михайло, помер напередодні від інсульту. Йому було 72. Чоловіка поховали поряд із сином. На початку літа Жизневський-старший разом із дружиною планували приїхати до України на санаторне лікування. Посольство вже зробило їм путівки. До останнього Жизневський працював слюсарем. Завжди вважав, що його син Михайло загинув за свободу не тільки України, а й Білорусі. Я впевнений, що саме батько дав синові те розуміння життя і гідної поведінки, які і зробила з Михайла особистість. Жизневський-старший дуже переймався за гибелю сина. Сили в нього були, але смерть рідної людини забрала багато здоров'я. Син померлого Михайло Жизневський під час Революції Гідності був членом самооборони. Його вбили на вулиці Грушевського у Києві 22 січня 2014 року. Він став однією з перших жертв антиурядових виступів. Михайлу у столиці встановили пам'ятник, а торік Петро Порошенко присвоїв звання Героя України та нагородив орденом Героя Небесної Сотні. На врученні нагород батьки приїздили в Україну.